Конституція України на шляху до демократії. Електронну виставку під такою назвою презентували у Волинському краєзнавчому музеї. Представили півсотні експонатів, розповіла науковиця Яна Лис. З її слів, тут переважно оригінальні раритетні документи, фотографії, плакати з витягами із Конституції України та закликами щодо дотримання прав людини. Україна була одною з перших країн, які приймали Конституцію в такому сучасному вигляді. Це ще Конституція Пилипа Орлика. Ось і так само у нас були чудові конституції, наприклад, часів Української Народної Республіки. На нашій виставці там представлені ось, власне, і оригінальні раритетні документи часів Української революції, часів уже Радянського Союзу. Ну і варто відзначити, що в нас є доволі рідкісні примірники проєктів Конституції 1992-93 років, по яких дуже цікаво ось, власне, простежити, як формувався такий певний політичний діалог, як у нас ми рухались на шляху до демократії. Є тут матеріали, які передали до музею колишні нардепи Верховної Ради України Андрій Бондарчук і Микола Жулинський. Йдеться про проєкти Конституції України 1992-1996 років. Також примітки Миколи Жулинського на аркушах з окремими статтями проєкту основного закону, зроблені під час обговорення і голосування за нього в ніч з 27 на 28 червня 1996 року. На завершальному етапі ось, власне, вже пан Жулинський був в Конституційній комісії, і тому, власне, ось ці от примірники проєктів вони нам і передали до Волинського краєзнавчого музею. Конституція – це є основа незалежної країни, і ми розуміємо навіть, що ось останні оці були положення, які прийняті поправки в Конституції про те, що затверджує на нас курс на ЄС, курс в НАТО, це є, власне, є таким визначальним дороговказом, куди рухається Україна.